Так, друзяки, часто ви мене спрашуєте последні два відоса. Стас, скільки ти вторгував за тюльпани, як же все-таки вигодно? Як лучше? Скільки взяв? Скільки получилось? Що вигодні? Так, тут шлангу зматувати. Держать одного год или двох по півгода і так далі, і тому подобне. Зараз я вам все розкажу, все покажу. Також в нас опорос один новий, ну не новий, свиноматка стара, опорос, мега опорос получився, теж вам покажу. Шлангочку зматую. Мені удобно, ось, підключив і все. Це тут ми кожен день набираємо, бо тут 300 літрів, а там куб, я так думаю, завтра будемо тільки на, ну, 7-8 днів. Ну, там, як вони підростуть, то чаще, ну, все одно, раз у 3-4 дня будемо. Я думаю, максимум будемо набирати. Значить, дивіться. Зараз вам заодно і наших этих покажу, тюленів. Я їм уже вікно поставив, на ночь закриваємо, бо холодно. А тут три шибки витягнув. І воно для підхвата свіжого воздуха хватає, а закриваємо, бо ночі буває морозець. Убрали ми тюльпана, посчитали все. Я вам скажу так, по самим грошам. По самим грошам тюльпан вийшов, ну, опять же, воно ж по-разному. Один вважає, як живим весом здати, другий вважає, як так вторговує. Ми вторгували за тюльпани, як два штуки по 160 кілограм. От як наче ми двох штук різнули по 160, опалили, все розібрали і, як завжди, ми продаємо салом, м'ясом. Нам вийшло як два по 160 кілограм. Якщо його здати, ну, посчитайте, 300 кілограм. Зараз у нас у дядь Сані сварщика купляють свинку, в нього 200 плюс свинка, він її здаватиме на м'ясо на цій неділі шабаям, шабаю, вірніше. Йому дають 85 гривень за живий вес. 85 зараз живий вес. От і прикиньте, тюльпан, якщо був би на здачу, 300 умножити на 85. Я навіть зараз умножу. От, бо багато хто спрашує, а калькулятор. Беремо 300, умножаємо на 85. От тюльпана б у мене б купили, я думаю, за 25-500. Ну, 25 точно б дали. 25 сміло б мені за тюльпана дали. А якщо б я здавав, допустим, 160 кілограм умножити на 85, 160, 13, 600 би мені дали. Умножаємо на 2, 27. Якщо на здачу, то по 160, мабуть, 2 краще було б. Ну, розход корма більший. Ну, коротше, отак. А так ми взяли, ми посчитали повністю все. Реалізували сало, м'ясо. Віка посчитала, що накрутила з обрізків сало з часником. Це ми теж посчитали, що люди розібрали. Вишкварки і смали, так? І все прикинули, нам вийшло так само, як ми продали два штуки по 160 кілограм. По розходу корма. Тюльпан був 300 кілограм тільки із-за того, що він ріс в літній період. Була жара все літо, і він не їв, пив воду. Якщо б тюльпан ріс в оцей період, от час, допустимо, після кінця літа і аж до весни, то б, звісно, він набрав би більше. Жара дала про себе знати, в нього не було 330 кілограм, 340. Я більше, ніж уверен, був, що в нього цей вес буде більше 300 кілограм. Ну, жара дала про себе знати. А взагалі, тюльпан у мене їв так само, як свиноматка на нормі, тобто кілограма півтора утром і кілограма півтора вечором. Насипав я йому більше, вкуснішого, думав, що він краще їв. Нічого подобного він не їв. Він чуть-чуть поїв утром і чуть-чуть поїв вечором. Все, більше він норми своєї не з'їдав. Я йому питався давати більше, думаю, хай більше їсть, щоб більше набрав. Ні, він більше не їсть. Вигодніше держати тюльпанів. Ну, треба місто, треба время і треба, щоб було що різати, щоб якісь там 10 штук чи скільки росли один год. А якісь там реалізація йде часто. Так, нашим тюленям
нашим тюленям. 3 числа було 5 місяців, а сьогодні у нас, зараз даже гляну яке, сьогодні у нас 14, значить 5 місяців і 11 днів. Скільки сюди ще влізе голов? Ну, скажімо так, їх тут, я навіть, якщо чесно, не знаю, чи 22 осталось, чи 23, чи 21. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, 22 або 23. І от дивіться, 5 місяців і 10 днів. Результат непоганий, хороший, шикарний. І можна було б ще б штучки 2-3 сюди, щоб було більше. І от дивіться, щільовий пол. Ось вони це свіже накакали, ще не встигли його втоптати. Зараз я зайду через півчаса, цього не буде, що це свіже хтось понавалював. Ну а так топчать, топчать. Вони стоять там, пісають, какають тут, топчать потихеньку. Ну такі непогані. Який вес, не знаю. Це ось трошки менше. Куди ви придавили цього? Давай. Іди. Є такі хороші екземпляри. І свинки, і кабанчики. Ну отак. Оце, друзі, 5 місяців і, якщо бути точним, сьогодні я знімаю ролик, і 11 днів. Поїлочку підняти. Отак, опустили. А тут я зажав хомутом, бо все время її опускають. Хомут зажав і нормально. А цю не опускають особо, ну, особо так. Ну, такі непогані. Це ж якби більше таке м'ясне направлення. Я думаю, нормальні будуть. Не знаю навіть примірно, скільки в них. Ну, такі непогані. Уже можна убирати. Ну, убирати будемо в следующем місяці, днів через 20. Попробуємо перших. Зважимо потім, як будемо убирати. Да? Зважимо, як будемо убирати. А хто це у нас такий спокійний? О, кабанчик. Деякий широченький. Спинка прям така хороша. Це ось той лінди. Так що ото так, друзі, ростуть. І тут теж, ну, Ташкент, хорошо. Тут просто не нарадується, якщо чесно. І вон хто какає, хто пісяє, і воно все отак, їх багато, все перетапчують, і воно туди йде, йде, йде. Єдине, що тут маленька сама яма. Я так думаю, що якщо ще їх подержати тут місяць, вже треба й викачувати. А я ж їх то запустив зразу після свиноматок усіх. Раніше я запускав, допустимо, там подержу до 2 місяців і запустив їх сюди, відкрив ляду, і вони тут з 2 місяців вже ростуть. А тут я їх от випустив зразу після свиноматок, 33-35 днів. І за цього чуть-чуть мені не вистачає ями від початку до кінця. Ну це то не страшно. А взагалі робіть яму більшу. Якщо ви робите яму на 100 голов, робіть, щоб яма навозна була на 50 кубов. Тоді хватить точно з головою, від початку до кінця. Ще лишнє буде. Ну, а взагалі так. Ось маленька якась одна свинка. Ось хороша. Широкі такі в основному. Дивлюся, ось широка, ось широка, он широка, он що. Какають хорошим, густим.
Да, якщо б їх було тут мало, вони б так би десь ходили і виходить, і воно б і оставалося. А так із-за того, що їх багато, вони все затаптують. Тюлені ви мої, а це лягать надумав. Да, звісно, їм хорошо тут. І немає оцього запаха, немає оцього аміака, немає ніякої душегубки. І ще раз кажу, приходили до мене люди, там консультували защелеві поли. Ми їздили туди, коротше, дивилися, вважали, як їм проще зробити, ну, діло не в цьому. І вони у мене подивилися тут, каже, а взагалі запаха немає. Туди, де новий сарай, ну там ми тільки запустили, і зайшли до свиноматок. До свиноматок зайшли і кажуть, а тут запах є. Я кажу, є різниця, щільовий или просто рівний полбетонний? Так, да, звісно, є. От вам і результат. На щільових полах запаха і воні немає. У мене біля двору, біля мене воні нема запаха взагалі. Є людина, де вже три свині, це те, що до мене приходять і кажуть, воняє більше, ніж у мене. І то у мене де воня? Ну, якщо в той сарай зайти, там запах є. Там запах, по-перше, вже і хряка з'явився, кузі. І убираємо ми утром і вечором, і все одно запах трохи є. Ось вони підуть скоро. Так же, друзяки, покажу вам зараз, як ми готовили мастерську і як Русик із Рустамом положили плітку. Мою оту стару, совєтську. І також буде маленька рекламна пауза. Це Вікина племянниця Катя попросила, вона відкрила в Харкові кафе на Нових Домах. Ми переписали, де іменно. Як правильно, Нові Дома, Тонкопія 23, Мансей. Називається. Ну це іменно кофейня, попить кофе. Хто харківський, номер оставлю, ходіть туди, пийте кофе. Ми заказуємо по пошті, не їздимо, ну теж хочемо поїхати туди. Заказуємо по пошті і в неї беремо кофе і п'ємо кофе розтворимий, хороший. Арабіка, і також в неї є, як і ножі мої бразильські, є бразильське. Так що дзвоніть, заказуйте. Я вам зараз покажу, що. І покажу заодно мастерську, як я роблю. Дивіться. По самій мастерській. Отака у мене була плітка, якби, ну, оця ще совєтська, радянська. І її якраз хватило. І в мене трошки туди не хватило, так отака була. Поставили сюди. Ну, тут у мене буде стілаж. Стілаж. В оцій стороні буде горн із наковальнею. Тут десь. Ну, коротше, зараз все доробимо свої оці мелочі, а потім я вже тут буду робити. Давайте буду показувати, яке кофе ми заказуємо. І вона попросила, дайте рекламу, а що нашій родственниці не дати рекламу, правильно? Каже, скажіть, може, людям, кому треба, хто п'є розтворіме кофе, а не оце на розв'язку. Так, я тут поставлю. А це шоколадочки, да, такі маленькі? Теж у них там дають, да, наверное, зразу? Не знаю, вам теж буде з такими шоколадками присилати? Ось у них є, допустим, і в зернах, а якщо вам треба вже, щоб мели не було, вони його там зразу мелять. Зараз відкрию. Угу. Оце ж этот, скануй. Ну, воно, мабуть, ж так не скануется, да?
Ціна 200 грам 220 гривень. Хтось скаже дорого. Ну це вона займається кофем. Кофе в неї настояще. Ой, манать, взагалі запах. Ну як? Запах просто обалденний. Та видно, да. Ось зараз. Дивіться, яке, як шоколадні. Да. І я вважаю, це недорого. 200 грам, 220 гривень. Хто любить таке кофе, советую. Це... Не... Да, вона відправляє новий почтою, заказуйте. Ну, а хто харківський, взагалі дзвоніть, йдіть до неї в кафе, пийте кофе. І там більше ближче познайомитись. Це моєї жінки-племянниця, ну, тобто моєї Віки, її сестра Валя, і оце Валіна дочка. Каже, скажіть за мене, відкриває. Може, там хто рядом живе, прийдуть до мене. Там хороше таке, хороша кофейня. Сходіть, советую. Ну, а, звісно, ми ж родственники, треба ж допомагати друг другу. Я кажу, в мене канал маленький є, хай який-не-який, ну, трошки ж людей є. Дам рекламу, може, хто буде заказувати, любителі кофе. Це не фуфомітін, настояще, арабіка. Там, короче, куча всяких названь, куча всього, я цього просто не розумію. Вона мені казала, я вже і записував, ну там не поймеш. Є ж під арабіку настоящу роблять друге, ну вона там розказувала, як, ну, вона займається чисто, все оригінал у неї. От, допустимо, як у мене, скільки ви берете в мене нож, от уже третій год ми ними торгуємо, люди беруть бразильський нож. Ну, небо і земля. Вже беруть навіть по другому і по третьому кругу. А хто там родичам, зятям, сватам, родственникам, всім беруть ножі. Тобто дуже довольні, різні, їх багато. Є дешевше, є дороже. Найменувань дуже багато. Люди не жаліють. Я казав, що це не Китай. Плітка одірвана одна. Дві, так? Да? Ага. Це не Китай. Так само і кофе. Заказуйте. Дрову, хочете вдома помилити зерна, хочете, там вам зроблять уже. Та відкрию теж покажу. Я зерна показав. Як хочете, вам так і зроблять. Дзвоніть, номер телефону я вам продиктую. Бо хтось не знає, як під відео зайти. Як... Можете на інстаграм її перейти, я ставлю ссылку під відео на її інстаграм подивитись. І там общайтесь. Номер телефону її 066. 255-13-01. Звать Катя. Зовуть Катя. Кофейня Мансей. В переводі Мансей. Мама, кажи, іди пить каву. Коротше, з китайського там, коротше. Чи мама, скаже, іди пить каву. Ой, тут теж запах такий обалденний. Ну як? То же саме, ось дивіться. Так що заказуйте. Я рекомендую тут заказувати. Якщо б був би якийсь фуфомітін, я б навіть і не брався б і не казав би на каналі. Ви ж замітьте, я, от, допустимо, реклами не даю, до мене дуже часто обращаються рекламодателі, там, скажи за те, особливо за генератори, до мене це взагалі. За генератори, за якісь там павербанки, за якісь там батареї, за якісь ці. Я кажу, да багато просять рекламу, я не берусь, тому що, ну, я не знаю, що і що за нього казати, а нахвалювати те, що і самого нема, теж ж такого не буду робити. Тому я не берусь за рекламу. І всім кажу, хто там хоче, щоб я щось прорекламував, я не рекламую, я рекламую тільки себе, свої топори, своїх свиней і свої ножі. Все, більше я нічого не рекламую. Там буває так, інструменти, то, яким я пользуюсь, там, і таке щось. А це, родичка, советую, будете довольні, ще будете пити кофе вдома вечором, включите відео про свиней, дивитиметесь, і мене вспоминатимете хорошим словом. Так що дзвоніть Каті, а ми погнали далі. У нас
Получився один опорос. Ну, не получився, дождалися. У нас була київлянка покрита в місті з Нюркою. Нюрка перегуляла, ми її покрили через 20 днів. Опять. А київлянка загуляла після опороса на 7-й день. І ми її покрили. І ось, пожалуйста, опорос. Опорос колосальний. Опорос 5 штук. Із 5 штук 2 було чахлих. Вийшли просто чахлі якісь, ну такі, не риба, не м'ясо, і, коротше, не жильці. А 3 штуки кріпкеньких, дебеленьких. Ось вам свиноматка, яка, ну, яка не являється материнською лінією. Вона це так, проста свиноматка, грубо говоря, вона красива, фігурка в неї, все, лиса, як там всі думають, от хороша, якщо лиса. І оце отакі, це нормальне явлення для такої свиноматки. Така сама в нас і обезьянка. Ну обезьянка хоч, і оце ж бачите, речить, така ж сама, як і обезьянка. Воно, бачите, вони однакові. Ну обезьянка хоч як-не-як, там 8-10 опорос у неї. Там один раз було 2 штуки. А це ж таке саме. Обезьянка теж не материнська лінія. Да, поросята в них хороші, крупні, якщо крити дюрком. І такі, ну, шустрики. Ну, бешені. До других свиноматок підходь, забирай поросят, роби зі свиноматками, що хочеш, вони спокійні. А це от дві. Тому свиноматки повинні бути свиноматками. А не просто красива свинка, а толку від неї нема. Ось, хороша свинка. Фігуриста, Петрен, один в один Петрен, як і обезьянка, але діла, як свиноматка, одних немає. І прийняли рішення, бо вже і 7-й, і 8-й опорос у київлянки. Після цього опороса підкормимо її і будемо убирати. Київлянку будемо убирати, потім прийде время, уберемо Нюрку, бо вона теж вже старенька, їй 3 роки, багато опоросів. І обезьянку. Ну, обезьянку ще покриємо, подивимося, як почне вже філони, тоді вже... Коротше, обезьянка сама щаслива із них усіх. У обезьянки 8 поросят, було 10, 2 вона придавила, 8 осталось, 8 живі, здорові, хороші, їдять предстарт. Ну, гарненькі поросята. А ці, виходить, всі первістки, що наші попоросилися, сьогодні у нас 6-й день після отйома. Ці дві не загуляли, загуляла одна волосинка. Ну я не знаю, я ще подумаю, може волосинку не покривати, дати їм всім перегуляти 18-20 днів, щоб і ці, може, загуляють те время, і в той цикл буде через 20 днів. Ну, треба дивитися, коротше, підгадувати. Нюрка теж в нас вже старенька бабушка, вона вже не поворотка, вона, ну, огромна. Вона більше, ніж тюльпан Нюрка, набагато більше. Якщо в тюльпану в нас було 300 кілограм, у Нюрки десь, я думаю, в районі 400. Ну, теж вона вже не поворотка, і вже вона покрита, все, опорос у неї там через якесь время буде, треба подивитися. Ну, крупна, і якби треба вже таких убирати. Оставили дочку київлянки, ну я вже бачу по брюху, ось в них в одне время опорос. Нюрка, дочка київлянки, і в тих двох ландрас кантур. Живіт не особо, ото теж, ілі 2, ілі 5 поросят. А чого її оставив? Та вона гуляла хорошо, покрив, думаю, хай буде, а там подивимося, не понравиться після опороса, потім уберемо. І також, обратіть внимание, волосинка щось кашляє, обратіть внимание, що Віка тут витворяє у нас. Ми ж після того сарая, як Віка красила потолок, попробували тут, а пробували ось оце місто, де мухи. Позагадювали все, ось. Попробували по чорному, по грязному покрасити. Нам дуже понравилось. І Віка потихеньку, не спіша, почала красити весь потолок. І дивіться, як воно все виходить. Яка, виходить, тільки
І темніше трохи, не так буде муху видно, як вона там. Та теж ось вони сидять і не видно. І темніше трошки, і сам по собі ефект дуже хороший. І це ж, виходить, ці квадратики, то під покраску. І вони красяться елементарно, хорошо впитує. Оце вона проходить один раз, і все. Один раз пройдемо, і хватить на пару годиків. А через пару годиків обновимо. От чим мені подобається такий потолок, що його можу покрасити. Скільки це ми? Года два не красили, був білий. А тут, де поросята, мухи своє діло зробили біля проводки і напроти красних ламп. Ну, де тепло, де поросята. А так, уже такого не буде. І отак обновлять раз у два года, буде нормально. А свиноматок ми що, оцих оставляємо, цих наших первісток, безім'яна, тюльпанша, волосинка. Потім, я думаю, може діло буде з оцих двох, ландрас, кантур, теж такі непогані. Маленькі свинки, ну як, молоді свинки, первістки. І такі хороші. Барашка. Барашка в нас уже на вольному вигулі. Ти зараза яка. Ох, уже ж на вольному вигулі од'їдається. Вже поправилася ого-го, да? Ми її після опороса проглистогонили. І вона загуляла чи п'ятий, чи шостий день, не помню. Ми її покрили і відпустили на вольний вигул у вольне плавання. Так що вона тепер собі гуляє. Здоровенька, звісно. Здоровенька, і це вона ще не набрала свою масу. Зараз вона тільки наганяє. Ось оцих двох оставимо свиноматочок. Ось непогані дві. Ось ця, виходить, і ця. Вони покриті. Це ті, що я покривав їх по півдози. І покрились елементарно хорошо. Ну, подивимося, які будуть, як свиноматки. Я думаю, будуть непогані. Манюня, зачем ти оце кусаєш? Привичка в неї кусати обух. А цих будемо вбирати. Все одно, з часом нюрку, київлянку і обізянку. А цих старих повбираємо, бо вже у них... Та в кого 6, в кого 7, в кого, може, і більше, треба дивитися. Ну, багато вже опоросів. То наша, та, що жде м'ясне відділення потім. Ну, отак, отакі ось бувають теж опороси. Сказати, що удивлен, що такі опороси? Ні, не удивлен, я бачив по київлянці, я Віки зразу сказав. Поросят буде хоча б було штук 5, Віка. Та чого ти так думаєш? Я кажу, побачиш. І воно 5 і було, тільки 2 негоженьких. Ну, а 3 откорми, хоч 3 порося на зиму, хай тут і будуть. Поросята з обізянки все время в нас забирають одні і ті ж люди. Це вже вони забирають з обізянки третій виводок. І ось зараз прийде время теж, і приїдуть, заберуть. Це чисто з обізянки вони постійно забирають на откорм. На откорм поросята просто супер. І ростуть хорошо, вона перекрита дюрком, і виходить, откорм росте хороший і такий з фігурками. Ну, нормально. Ну, а цих прийму рішення, не знаю, може дам той перегулять, я ще сьогодні подумаю. Та хай перегуляє, щоб вони всі, може, через 20 днів потім покриють. Кузя наш потихеньку оклигує. Ну, Кузю я сюди як забрав, ті далі йдуть на щілях, а Кузя трошки остановився, тому що Кузя то перейшов на норму, на... Як в мене всі свиноматки сидять на нормі 3 кг в сутки, півтора утром, півтора вечором, і що, пшениця і чорна макуха, і Кузя трошки відстав. Ну, мені спішить нікуди, саме головне запах є, свині, які вже загулюватимуть свинки, запах хряка чуєтимуть, і мені оце саме головне. Ну, і в мене ще є балончик теж з запахом хряка. Подивимося, може будемо покривати ним потім цих, позже. Він зараз починає приходити у себе, вже привикає до такого пола. В нього копита були не сформіровані після щільового для такого. Вони на щільових якось ходять, як наче на уголках, так на копитках. А тут треба ходити рівно, і в нього воно це... Ну, я думаю, кліяє нормально все буде. Так же трошки даємо гарбузи, нарізаємо.
і кидаємо. Ну, хто їсть? От, допустимо, Кузя любить гарбузи. Кузя їсть, так. Да. Скільки не накидаєш, він їсть. А є такі, що не їдять. Ця теж їсть, так, да, хорошо. Нюрка їсть, так, да, непогано. На, Нюрашка. Барашки, ті, що не кидай, вона все їсть. В неї нема такого, щоб вона щось не їла. Вона все їсть, барашка. І ці хорошо їдять, оці Ландрас Кантур. Все одно я перейду, щоб вся материнська лінія, тобто свиноматки, були. Та не їздав, то й лежать. А тим в клітки кидати, ну може кину. Вони в станках погано, випадає в них із рота, і вони потім валяються, гарбузи. Ну хоча теж їдять. Да, потолок так буде нормально покрашений, я думаю. Уже не буде видно чорних отих п'ятін. Все. Не буде видно чорних п'ятин отих. І дивіться, ось як буде. Ну, я думаю, буде непогано. Непогано. Я то розумію, що можна було зробити коричневий потолок ізначально. І, там темно-темно-сірий, або там як є. Металом обшивають, що конденсат висять каплі потім. Ну, понятно, що таке я не став робити, я подумав все зразу зарання, тому що думаю, що саме ефективне і тепло. Це ОСБ і оці квадратики. Воно ж все одно теж утіпляє пінопласт. І як брав, воно саме дешеве, оце під покраску. І бачите, все одно результат тепер, як покраситься, буде шикарний. І що? І можна обновляти, не спіша, і обновляти там кожні 2 роки. Нюрка хліба не їсть. Барашка в нас їсть. Хліб. Це як пилісос, усе їсть. Ой. На. У нас виходить в одне там день-два різниці, свиноматки опороси будуть дочка київлянки, Нюрка і оці ж дві Ландрас Кантур. Глянемо потім. Воно якраз в одне время, може потім виберемо на щеля. На, Нюрка. Нюрка спокійна, хороша, але вже дуже здорова. Звісно, величенька. І київлянка набрала оборотів, дочка київлянки, теж така 200+. Ну, Кузя вже, ти бачиш, от Кузя такий самий, як і Нюрка, отак любить їсти, так? Да? На, безім'яна, ти взагалі в нас сама така непроблемна. Похудали, звісно, свиноматки здорово. Такі кілограм по 150, мабуть, стали. Були такі шикарні. Вони були більше, ніж дочка київлянки. Ну, опорос повитягували, хто 12, хто 13 поросят. І трошки підхудали. Ну, тим не менше, повитягували поросята просто шикарні. Так що то так, друзі. Отакі у нас тут по сараям. По нашому поголов'ю. Ну, а ці, звісно, ростуть. Це їм коли місяць, Вік? 18 числа буде місяць. Ну, хай трошки побудуть дольше. Там до 23-го, до 25-го. І вже муравлінка хай приїжджає, забирає тоді. Свої 8 поросят. Ну, а обіз'янку ще раз покриємо. Це однозначно,
Київлянку вже крити не будемо, будемо її убирати. А следующая на очереди тетя Нюра. Потом тоже. И то хорошо, что есть уже здоровый станок, он да Київлянка. Нюрку туда загоним потом, бо Нюрка здорова. И как раз вот станок будет для Нюрки. Нюрка уже медленно лягатиме, и если ляже на кого, вона уже не підірветься резко. Ну, вес здоровый, уже, конечно, такие свиноматки, ну, здоровенькие. Ну, а так тут що? Надо ремонтувати, теж заходить з ремонтом сюди. Ось де подривали ще ці. У мене метал. І метал товстенький. Бачите, як позадирали його. Оце ж хочу обрізати і все міняти на шифер. І мені так треба зробити кожну сторону. Ну, хай потім не спіша, потихоньку по одній клітці буду робити. Коротше, отак. На том все і порішили. Ну, а потолок, я думаю, непогано виходить. Акуратно, красиво, свіженько і темненько. Потім муха, взагалі мухи як не буде, то потім вже повимиваємо всі труби, весь метал. І вже зайдемо в зиму чистенькі і біленькі. Так що всім спасибо за внимання. Не забувайте, бачите, тюльпан шавиляє хвостиком. Вон, подивіться, вона вам намікає. Не забувайте, хвости ставить вверх, дивіться, який лайк. Хвости вверх, все вверх. Пік, опа. Поняли я? Не гуляє ще. А якщо б гуляла, вона б зразу настопорилася. Хоча время їй гулять. Ну, ці не гулять, а та загуляла. Так що, всім пока!